Журнал The Ukrainian Farmer представляє практичну конференцію «Ефективне землеробство. Гарантований врожай за несприятливих умов». Доступно про ефективні технології ґрунтообробітку та вологозбереження. Передові рішення в досягненні гарантованої врожайності в умовах засухи та зміни клімату. Практичні досягнення у впровадженні ґрунтофільних систем ґрунтообробітку. No-Till, Strip-Till і Mini-Till. Розуміння потенціалу культури і отримання максимальної врожайності гібридів. Ефективне використання добрих і позакорневого живлення. Доповіді провідних фахівців галузі та практичні кейси агропідприємств України. Практична конференція «Ефективне землеробство». Хочу сказати таку фразу цікаву. Є такий дядько Девід Хула, він кукурудзи багато вирощує, там свій рекорд 3 рази бив, там, якщо я не помиляюсь, 38,4 тонни з гектару. То він сказав, якби ви фермерували так, як я довго, да, ви багато б в своєму житті бачили хороших років, а багато бачили повчальних років. От я вважаю, для багатьох регіонів України цей рік дуже повчальний. В основному із-за того, що ті регіони, які раніше такого не відчували, дійсно була дуже велика проблема з вологою. В першу чергу вона була вже видна, я так думаю, з весни, коли у нас не було кількості продуктивної вологи. Насправді, коли зараз їдеш по частині Кіровоградської, Черкаської, навіть Вінницької області, частини Полтавської, нетипово бачити поля, де навіть качан не заклав. Нетипово бачити ягуар, який збирає кукурузу не на силос, а просто хоботом вгору, для того, щоб не дискувати, якось цими пожнивними рештками працювати. Я впевнений, що це був нетиповий рік, що таких років у нас буде дуже мало і ситуація трошки покращиться. Я впевнений в цьому. Мені дуже подобається вислів Максима Берненського, який каже, що рентабельність в сільському господарстві треба рахувати в середньому за 5 років. І хочу запевнити фермерів, що це таке, особливо хто мав проблеми так само, як про Кіровоградську область. Попередній фермер розказував, що така скрутна ситуація сталася. Я погоджуюсь з більшістю тезисами, які він казав, як відреагувати на це. І всіх попрошу, що використати цей рік як повчальний і винести собі певні уроки з цього року. Да? От. Наступним слайдом хотів би показати, на мою думку, тут перед цим розказували, що фермер – це як гравець шахмати на полі. Мені більш подобається порівняння з діджеєм, де ви бачите, є дуже багато крутілок. Тобто ті речі, на які ми можемо впливати. Мені дуже приємно, я перший раз на конференції, де я другий Хоменко, вже приємно. Дуже багато тут із цих крутілок, я впевнений, що це мікробіологія. Да? Цей тема і тренд буде розвиватись. Він дуже дотичний до ноутіла, але повний ноутіл, я не вважаю, що це ідеальна таблетка для вирішення всіх питань. Я не вважаю, що будь-який агрегат, чи то стріптільний, чи що це ідеальна таблетка для вирішення всіх питань. Я погоджуюсь з попередніми спікерами, які казали, що потрібно мати різні можливості реагування на ту ситуацію, яка проїздить на полі. Ми ніколи не зможемо керувати температурою, да, хіба що якщо не зробимо теплицею, да, всі наші поля. Ми ніколи не зможемо керувати кількістю опадів, хіба що якщо не поставимо зрошувальні системи, і у нас буде можливість де брати дебет води. Тобто, в залежності від ситуації, потрібно знати, яку крутілку крутити, де зменшить кількість посівних одиниць, де додавить мікроелементів, де попрацювати з біологічними препаратами, де зменшить кількість азотних добрив іменно в цей рік при цій ситуації. От про ці речі я хотів би сьогодні поговорити і про компанію Лемкін, яка може в дечому допомогти. Тобто я вважаю, що фермерство – це управління оцими всіми речами.
Основний із важелів – це волога, на який ми не можемо повпливати, якщо у нас нема зрошувальної системи. Або якщо ми не маємо дуже великі гроші і не можемо запускати спеціальні там бомби, які розвіюють в радянські часи, ще було, щоб викликати дощ. Да? Ну, таких технологій, таких можливостей у нас, на жаль, нема. І я впевнений, що з року в рік більшість технологічних рішень повинні бути для фермера в залежності від основного фактора – це вологи. В першу чергу, запасів продуктивної вологи на метровому шарі, те, що казали друзі з Кернела, які аналізують його в період року, план на місяць, на квартал, на півроку. Спочатку взагалі думали на рік, але ті прогнози в процентному співвідношенні вони не такі точні, як хотілося б. Другий слайд. Я не хотів би, щоб ми були вболівальниками на полі. Інвестували в білет і просто переживали за нашу команду, як вона зіграє. Посіяли, дали все зразу і чекали, а вдруг виграють. Я дуже хотів би, щоб кожен фермер був гравцем на полі, кожний господарник, щоб він міг в залежності від ситуації, яка склалась на полі, чого футбол, бо там теж поле, приймати рішення. Я вітаю вчорашній футбол, хто дивився, теж був дуже цікавий. Дуже приємно. Я сподіваюся, що так само наші фермери зможуть бути гравцями на полі, приймати правильні рішення і отримувати найкращі результати. Я розумію важкість цього року. Крім супервикликів в деяких регіонах по зволоженню, ми маємо проблему з ковідом. У мене є знайомі фермери, які казали: Костя, дай сервісника, у мене всі трактористи похворіли, мені сіяти треба. Ця проблема підходить до нас все ближче і ближче. Як, ну, лічно мої речі. Це гранати падають уже дуже близько, іменно з ковідом. І, ну, болячка не така проста, в принципі. І оці всі виклики, вони, ну, зараз у нас є. Нам з цим потрібно жити, приймати рішення. Я хотів би, щоб ми були гравцем на полі. Щоб не ми не просто з осені от все дали, там здіскували, все посіяли, ждемо. В залежності від кількості опадів, в залежності від температурних режимів, приймали рішення. На мою думку, взимку треба розуміти, який у тебе запас продуктивної вологи. На минулому році, коли люди розказали, ріпак не посіяли, бо не було вологи, до зими і за зиму там не сильно багато опадів взялося. На метровому шарі Черкаська, Вінницька, Кіровоградська, частина Полтавської, критична ситуація була з рівнем продуктивної вологи. Зимою потрібно було прийняти рішення. Не так, як координатори казали, що от хорошого посівний матеріал такий-то, от супер, сійте 88 тисяч. А сіяти 40, 50, 70, в залежності навіть від висот. Там, де у вас висота на полі, сійте 40. Там, де у вас низинка, є шанси, що або підземна річка йде. Сійте 60-70. Не давайте весь азот на ваш запланований врожай 150 центнерів старту, тому що азот він хороший, коли є волога. Тоді він позитивний до рослини. А коли вологи нема, він перевищається в такого гада, який робить вам ще гірше. Просто скільки разів я бачив в цьому році господарства, де дивишся, да, трьохметрова, три з половиною, кукуруза, все. З виду було все хорошо, нема питань. Навіть качан заклався, іноді 20 рядів навколо. Якщо посчитати те, що недозапилено під 45 вгору, потенціал майже на 20 тонн. Але проблема, що в метровому шарі не було. Весінньої вологи хватило для кореневої системи на 10-15 см вигнати вегетативну масу в 3,5 метри. І це був грандіозний насос, який викачував всю вологу на тих 20 см. А далі її не було. Коренева система пішла далі. На жаль, її там не було. І навіть те, що сформувалося, якісь 20-30 рядів, я вчора в Вінницькій області був 3 тонни. І це не гірше поле. Це Вінницька область, яка ніколи такого не знала. Я впевнений, що це унікальний рік, який ніколи не повториться. Я але хочу, щоб ми були гравцями на полі, так само, як робить це Кернел, аналізували запаси продуктивної вологи. По можливості, з допомогою технології обробітку, економили її. Будь-яка технологія, чи то ноутіл, чи то мінітіл, чи то стріптіл, є свої плюси і мінуси. Я погоджуюсь з фразою з ноутіла, що всі гроші не заробиш. Але в общем, ну, виживає той, хто має більше з гектара, може запропонувати пайовщику більше. Пайовщик сьогодні не оцінить, що ти скажеш, а я тобі плачу менше, але зато у тебе гумус буде більше, у тебе ціна твого паю виросте.
їсти, йому сьогодні хочеться. Про ковід. Я би хотів, щоб ми були позитивні в цьому напрямку. Що мається на увазі? У нас не авіакомпанії, у нас не готелі, які в спадку. Людям їсти хочеться завжди. Зараз ми бачимо це на позитивних тенденціях по цінах на сільгоспродукцію. Я надіюсь, це збережеться. Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Будемо гравцями на полі, будемо перемагати. Продовжуємо. Може бути всяке. Сьогодні ми говоримо про рік, коли у нас кукуруза висохла. Може бути рік, коли нас зальє. Може бути рік ідеальний, якого ми всі очікуємо. Але давайте приймати рішення в залежності від того, що є. Не робити все наперед. В Лемкіна є агрегати, які дозволяють. Багато хто думає, що Лемкін – це плуг тільки. Я хочу вам сказати, що це дуже достойний агрегат, який ми любимо, який залишає більшу частину пожнивних решток зверху, не дає змогу так сильно випаровуватися, не настільки інтенсивно прогривається, як карат, кристал. Я вважаю, вони недооцінені в Україні. Зверніть увагу, вони мають можливість установлення бочок для посіву сидератів, до сіву при обробітці. Я за сідерати, але для того, щоб сідерати виросли, я впевнений, що в Кіровоградській області, які не можуть посіяти ріпак із-за нехватки вологи, сідерат теж не виросте, на жаль. Нема вологи. Але я за сідерати. Я вважаю, що це отлічна штука, щоб поле було закрите, але це при наявності вологи. При її відсутності, на жаль, він не зійде. Буде затрата на посів мат, але він вегетативної маси не дасть. Ну, і от так от буде. У нас в Лемкіна є нова сівалка. Я в неї дуже вірю, називається сівалка Азуріт. Якщо ми бачимо малюнок справа, це насінина і добрива. Це традиційний посів, який зараз проїсходить. А з правої сторони те, що розробив Лемкін. Тобто посів справа і зліва по 6,5% сантиметрів, тобто 12,5 між насінинами. І розташування добрив між ними на глибину до 10 сантиметрів. Що це дає мені? Ну, я впевнений, я знаю, що кукуруза, вона як лійка. Вона збирає навіть ту мінімальну вологу, яка у вас є, і 93% спрямовує по стеблу вниз біля коріння. І якщо ця вся волога з насінини справа і зліва потрапить до самої рослини, то оці сухі добрива, які ми зможемо положити, як найкраще спрацюють. Моя порада, от там, де оце намальовано, розташуйте 30% від запланованої вами кількості азотних добрив. Тільки 30, поясню. 30%, 98%, що вони засвоюються за рахунок навіть мінімальних роз або хоча б певних опадів, які будуть. Обов'язково засвоїть. А потім, в залежності від того, чи є у вас опади, чи є у вас волога в ґрунті, підживіть кукурузу. Кукуруза – це культура доказана, яка 30% від всього загального її споживання, вона споживає до фази В10, це коли вона мого росту. А 70% вже вона споживає після фази В10. І от у нас є час до фази В10 зрозуміти, чи будуть у нас опади, чи не буде у нас опадів. Для того, щоб ще покращити ситуацію, я раджу навіть на тих сивалках, що у вас, або на Азоріт, так само застосовувати стартові рідкі добрива. Тобто, це звичайна формула 8-24. Чого рідка? Я вірю в сухі. Супер. Але я довіряю калькулятору. Коли собівартість сухих мікродобрив, які сипляться біля вашої насінини, получається біля 2400 гривень на гектар, то з рідкими, з тим самим ефектом, ви обійдеться в 600. Різниця в 4 рази мене переконує. Я вважаю, що потрібно при посіві в першу чергу застосовувати стартові рідкі добрива. Вважаю, що норма більше 35 літрів на гектар не є доцільною, да? Тому що я по полю не побачив ефект. Але 35 літрів на гектар формули 8-24, додайте цинку, додайте гуматів трохи, якихось біопрепаратів з мікробіології, да, там теж є активація фосфору. Можливо, додайте пролонгатора фосфору, фосфор активно називається, є. Тобто це так само, як інгібітори по азоту,
є інгібітори по фосфору. Я теж раджу їх використовувати. Затратна частина не така велика, але воно дасть можливість вашій первинній кореневій системі дуже ефективно розвиватися. Фосфор не буде доступний, поки температура біля насінини не підніметься до 11 градусів. Хто скаже, що буде, я кажу ні. Він стає доступним після того, коли температура досягає 11 градусів. Чого у нас ранні посіви ждуть, стоять отак чуть-чуть і не розвиваються інтенсивно? Тому що фосфор, коли температура менше 11 градусів, там, де він знаходиться, і там, де первинна коренева система, він недоступний. Це інститутами доказаний факт. Але дайте його в доступній формі, і щоб він дождав ті щось 11 градусів, дав активний старт первинної кореневої системи. Тоді він буде чувствувати себе комфортно і закладе вам 18 рядів, там, а трошки в пізнішій фазі вже вгору буде закладати. І дайте, я раджу при посіві азуріта, так як показують наші практики, там, де ото біленька точечка з надписю «Домрева», дайте, будь ласка, 150 літрів карбоміду. Він має більш пролонговану дію, аніж селітра, і цього хватить вам до фази В10. А до фази В10 чекайте. Чекайте, не робіть ваших, я їх називаю майки. Це мікроорганізми, які знаходяться у вас в полі. Я дуже поважаю тих научильщиків, які казали, що їх може бути 20 тонн на гектар. Я маю американські трошки інші цифри. Що при pH 6,4, при правильній роботі з ґрунтом, у вас порядка 40 тонн майків на гектар. Оцих мікроорганізмів, які азотофіксуючі, різних, так? І коли ви розкидаєте, щоб, да, а коли у вас pH падає до 5,5, то у вас майки лишаються тільки 1,5 тонни. Це один із великих факторів, які впливають на це. І коли ми розміщаємо добриво там внизу, всі інші майки, вони, оці добрива, ті, що біля тої точечки, вони працюють над тим, щоб перетворювати цей азот з одної форми в другу, для доступності, все. А всі інші майки, якщо ми не розкидаємо розкидачом, а вносимо локально, вони працюють над тим, щоб переробити порожнинні рештки, бо вони голодні. Чого? Тому що я от не люблю працювати руками, бо ну не треба, всього хватає. А мій сервісник, він ото такий раз. І нам треба, щоб майки були бистрі, не такі, як я, ліниві, а бистрі. І коли ми їм не даємо повністю розкидання азотних добрив по всьому полю, там, де вони не локально внесені, у нас майки більш інтенсивно працюють. Понятно, pH дуже важливий, понятно, що бажано мати тваринництво для того, щоб давати відходи від тваринництва на наше поле. Це все для біоорганізмів дуже позитивне. Але повернусь назад. Тобто, в першу чергу, на насіння стартові добрива основні тільки 30%. А потім є волога, додаємо. Ні, не додаємо. Я маю конкретний приклад. Вінницького господарства. 150 безводного з осені, два внесення по 150, да, там норма 86, да, а фермер, який не вніс вообще азоту, він збирає по 5, а цей з усіма затратами своїми збирає 1,5. Тому що азот перетворився в погану. Його ж теж лучше не переборщить, бо він зробить погану роботу для вас. І отут моє глибоке переконання, що особливо фосфор, камінь, я принципово вважаю, що його потрібно вносити в сухому вигляді з осені. Чому? Тому що це саме економічно доцільне. Якщо ми будемо говорити про калій, він взагалі, водорозчинність у нього проблемна. Ну, його зробить водорозчинність. Фосфор легше, але щоб досягти нормальної формули, собівартість одного ДВ, навіть фосфора, буде занадто велика. Чого я кажу, що фосфор ми даємо тільки стартовий не на насінину? А основне харчування, я раджу з осені, фосфор, калій в сухому. Бо як би там не було, всіх грошей не заробимо, але економіку на калькулятору считати потрібно. Я вважаю, що фосфор, калій, використання з осені, щоб він до весни перейшов в доступну форму. Що стосується стартових добрив, то окремо. Плюси сівалки. Я взагалі хочу розказати про неї. Це унікальна сівалка, яка забезпечує посів вам. Я багато американців чув, що вони частково пробують, переходять і мають хороший ефект від посіву на 50 сантиметрів. Чув хтось про це, да? Тобто, що сіють кукурузу на 50, дехто і сою, щоб все разом сіять на 50. А з нашої сторони, якщо ми зараз будемо переходити на 50, нам треба буде міняти всі жатки, там, ну, дуже велика проблема буде з оприскуванням, заходу, там, чітко треба технологічну колію, хоча на 70 ми можемо і так попасти, є досвіди.
жатки поміняти, міжрядна культивація, питання. Да? Що мені подобається? Вони лишили 70 сантиметрів, але 12,5 вони рознесли два рядка. І у них вийшло розмістити її в дельті. Про це ще більше. Насправді, вже зараз в певних журналах будуть статті, де довелося і побачили дійсно серйозний приріст з тим самою кількістю затрат по добривам, з тією самою кількістю посівних одиниць в районі 8-9%. Ви ці статті ще побачите, почитаєте. За рахунок чого? Тут факторів дуже багато. Це коли ми звичайний посів, який, я впевнений, в більшості з вас уже є, ми бачимо зони, де харчується рослина. А при посіві Delta Row у нас 12,5 і площа харчування набагато більше. Один ефект, що мені понравився, я конкретно бачив це на полі, сусідні поля, опади ті самі. Я там іду, там волога ще є, а там, де обичний посів немає. Я сам, ну, як, що? Потім, переговоривши з спеціалістами, зрозумівши сам, є таке поняття, наскільки бистро кукуруза закриє землю від прямого попадання сонячних променів. І чим швидше вона це зробить, тим менше у вас випарується, а більше засвоїться. І пройшов такий ефект. В принципі, я думаю, він був немаловажний для того, щоб отримати цих плюс 7-8% при тих самих затратах. При цьому посіві у нас збільшується доступний простір для окремих рослин в технології Delta Row від Лемкін. Підвищення доступності води, освітлення, пожнивних речових технологій. Агрегат складається з основного, спочатку можуть бути розчисники ряду, і це окремо ще технологія, про яку я буду говорити, яка можлива при застосуванні мінімальних або стриптильних технологій. Тобто навіть по нулю вона зможе піти, ставимо розчисники ряду, іде основний сушник для добрива. Тобто я при опитах, коли робив досліди в господарствах, виставляв його на глибину 9 см, щоб у нас насіння йшло нижче, а самі сушники правий і лівий по висіву десь в залежності від 4 до 5,5-6 см ми виставляли по господарствам. Потім йде ущільнювач ТПВ. Насправді він дуже хорошо відіграє роль по підтягуванню вологи, по старту для насінини. Тобто він дає ущільнення додаткове, і капіляри знизу дуже інтенсивно підтягують вологу, яка є глибше до насінини. Цей ефект, ну, теж в господарствах, ну, чітко замічений. Потім у нас йде дводискові сушники, два їх штуки справа і зліва, які після висіваючи, висівають вам справа і зліва по 12 см від полоси кожної, а насіння кукурузи або соняшнику, там уже хто як хоче. Потім йдуть прикочуючі колеса. Він має бункер на 600 літрів для насінневого матеріалу. Може бути в виконанні як прицепним на трактор, так і навісним, як ми бачимо на цій фотографії. А бункер для добрив, під сухі добрива, може бути як на трьохточку, так і може бути прицепний носій в виді азуріту. Азуріт – це окремий бак від Лемкіна, який дозволяє дозувати сухі добрива. А крім того, Лемкін має можливість з допомогою своєї Delta Row робити технологічні колії. Із-за того, що у нас є дельта, оці 12,5 ми з одної з другої сторони додаємо, і у нас плюс 25 сантиметрів до 70. І ми можемо 87,5 сантиметрів лишити на технологічній колі. Якщо у вас або самохідний з великими колесами, або у вас прицепний з звичайним трактором, система Delta Row дозволяє один із висіваючих відключити, і у вас буде технологічна колія на 87,5 см, куди красиво трактор влізе. Це теж один із патентів їхніх, які вони активно використовують. Як тут зазначено, і сівалка Азуріт може бути обладнана рідкими стартовими добривами, те, що л'ється на насінину і дозволяє
покращити розвиток первинної кореневої системи. Воно не для того, щоб харчувалась рослина при інших періодах вегетації, але на первинному етапі, коли йдуть розвиток первинної кореневої системи, вона відіграє дуже важливу роль. Також в цьому році у нас є декілька сівалок суцільного посіву, можливо, знаєте, це як солітер, компакт-солітер, які також ми завозили і обладнували системою рідкого старту. Тобто посів ріпаку, посів пшениці озимої з рідким стартовим добром. При цьому посіві я рекомендую 50-70 літрів на гектар. Оскільки у нас міжряддя не 70, і нам треба, щоб якась частина капельки попала на кожну насінину. Це на позавчора використання цієї системи стартових добрив. Візуально на полі майже не видно. Але коли ми розриваємо, достаємо, промиваємо кореневу систему, тоді ефект на факт виходить. Тобто мало хто зараз застосовує рідкі стартові добрива при посіві суцільному, да? Тобто на пшеницю. Ми зараз це впроваджуємо і кажемо, що від цього є грандіозний ефект. На деяких господарствах ми отримали приріст тонну і більше. Ну, але це не панацея. Це залежить від кількості опадів осінніх, температури, режимів. Але розвиток первинної кореневої системи навіть на пшениці і на ріпаку набагато краще. Далі технологічно, як компанія Lemkin в минулому році презентувала на ринку України міжрядні культиватори Stackety. Stackety – це компанія, я вважаю, вона в Європі сама прогресивна на ринку культиваторів. Чого? Я був на заводі, це Нідерланди, це там, де вирощують тюльпани, капусту і все інше. Вони дійсно дуже великі спеціалісти в цьому. У мене здивовано, бо я просто спитав, а оце там, де тюльпани вирощують, вони кажуть, а там оренда землі доходить до 1200 євро за рік. У мене був шок, звісно. Ну, занадто велика оренда, я вважаю, це треба якісь інтенсивні технології використовувати, щоб відбити таку оренду. Да? Тобто, ми знаємо наші цифри, вони нас теж лякають, вони теж не маленькі, але коли 1200 до 2000 євро за рік, то вже занадто. Але на тюльпанах вони відбувають. Тобто і технології роботи культиватора, там, де тюльпани, там, де пшениця, вони це пройшли і знають в цьому дуже серйозно. В цьому році ми дообладнали Lemkinovський Stackety культиватор рідкими добривами і американською системою Y-Drop, так називаємо. Тобто ми перед тим, як ідуть лапи, у нас трубки давали азотні добрива. Я рекомендую не давати просто азотні добрива. Мені подобається кас-сірку 24-4. Да? Тобто, щоб ми одночасно давали сірку, щоб не розкидали сульфат амоні, який важко розкидати і важко розкидати рівномірно, а додавали це до кас. Ну, це така моя порада. Пробуйте, експеримент. Тобто ми давали кас сірку, і він більш ефективно тоді засвоюється. І ми давали його непосередньо біля кукурузини. А потім вже йшли лапи і частково навіть прикидували цей азот. Ми не пускали його під лапу, що, тому що там відстань тоді від ефективного споживання до там, де ми розмістили під лапою, доволі така неоднозначна. І ми вважаємо, що це саме правильне рішення. Показало себе дуже добре. Результати ще не змолочені. Крім того, у нас вийшло, я це називаю, поженити. Совмістити технологію американську стріптіл і Lemkin. Тобто ми до бункера Solitaire 12 навісили самий технологічний стріптіл-агрегат на даному етапі на ринку. Називається Pluribus 5-ї генерації. Його плюс порівняно з іншим, це робоча секція не має лапи, яка потребує дуже великих зусиль тягових зусиль, і не любить високих швидкостей, а використовує для обробітку ґрунту два диска, як в дисковій бурені. Тобто лізе він до 16 см по глибині, і що саме цікаве, швидкість робоча 25 км не обмежена. Ну, по моїй практиці ми розганяли 30. Ну, представляєте,
агрегат для обробітки ґрунту при цьому ще й працює з поживними рештками, плюс вносить добрива, на полі рухається швидкістю 30 км в час. Ну, для мене це було здивування, насправді працює. Один із великих плюсів цього агрегату, в нього на кожній секції стоїть сенсор, який вимірює щільність ґрунту і в залежності від щільності додає або зменшує притиск на кожну секцію 10 разів в секунду. Да. В принципі, ще одну річ хочу сказати. Я, їздивши по господарствам, дуже часто зустрічаю фермерів, які мають хороший розкидач. Розкидач, який може диференційовано вносити добрива. Я зустрічаю багато фермерів, які мають дорогі сівалки, які можуть диференційовано сіяти. І більшість з них цього не використовують. Тобто гроші проінвестовані, а використання нема. На слайдах вони бачили, що воно приносить економічний ефект використання. Ну, коли вони попробували повністю спитати, скільки стоїть аналіз моїх ґрунтів на фосфор, азот, калій, рекомендації спеціалістів щодо внесення посіву, наложення карт одна, другу, на третю, то воно потім не працює. Ми з компанією Лємкін на наступний сезон робимо таку демо-програму. Всім господарствам, які будуть мати в власності сівалку Азуріт, ми надаємо карти диференційованого посіву на всі поля, які зможе посіяти цей Азуріт. Все. Тобто у вас буде флешка з вашими полями, ми вам надаємо три зони і з вами приймаємо рішення, скільки висіять. Я вважаю, ну, в залежності від того, скільки у вас буде продуктивної вологи, тоді буде вже коригуватися норма і по соняшнику, і по кукурузі. Тобто це таке, ну, безпрецедентне рішення від Лємкін в Україні. Да? Я надіюсь, що воно допоможе реальним фермерам фактично використовувати інструменти точного землеробства у себе на полі. Я надіюсь, що рішення Лємкін і використання тих порад, що ми даємо, також допоможуть вам бути більш економічно ефективними навіть в такі повчальні роки.